Ну що, вітаю вас. Це програма «Діалоги». Сьогодні ми будемо говорити на тему схуднення. Як це зробити правильно, як не нашкодити своєму організмові, що важливо – фізичне навантаження чи правильне харчування, чи все у комплексі. Будемо про це говорити із дівчиною, яка планує запустити власний марафон зі схуднення, із пані Віталією Губенець. Доброго дня. Доброго дня. Марафон зі схуднення – така дуже зараз популярна і цікава річ, тому що всі намагаються слідкувати не лише за своїм зовнішнім виглядом, а і за здоров'ям. Ми обов'язково поговоримо, як схуднути без шкоди для здоров'я. А скажіть, як виникла взагалі така ідея? Ну, по-перше, хочу подякувати за запрошення. Така ідея у мене взагалі в думках була близько 2 роки. Я проходила з нею, а все почалось із того, коли я пішла працювати в салон «Територія краси» перукарем. І я бачила своє відображення в дзеркалі, і воно мене взагалі не влаштовувало, скажімо так. Вести свій блог я почала так, що я хотіла його запустити професійно. Тобто я знайшла відеооператора, який мені монтує відео. Ми з ним регулярно бачимося, все обговорюємо. І, в принципі, так все і почалося в мене. Угу. Тобто ви сторінку вже ведете 2 роки? Ні, 2 роки не веду, цей задум був 2 роки, а її почала я вести з 8 березня. Угу. Ну, ви кажете, що 2 роки тому така ідея виникла, коли ви були незадоволені своїм зовнішнім виглядом. Що саме вас не влаштовувало, як наважились на якісь зміни і на які саме? На той час в мене була вага близько 110 кілограм, і десь 4 роки тому моя вага була 60 кілограм. Ого. І фактично це не влаштовувало. А як так трапилось в один момент? Ну, я не знаю, як це взагалі трапилось. Можливо, так поступово воно йшло, переїдання, ненормірований графік сну. Тобто це не проблеми зі здоров'ям? Ні. Ага, зрозуміло. Так. І в один момент ви оговтилися, зрозуміли, що так більше не може бути. Напевно, це заважало не лише так візуально, а й здоров'я страждало. Ну, звісно. Так, і ви вирішили діяти. Як саме? Ну, саме блог, він і став, мабуть, першою сходинкою, тому що мене бачать уже люди, тобто я собі не можу дати поблажок, що от там з'їла, там перекусила, там не добрала і так далі. Угу. Оце і стало стартом так, для мене. А ви одразу почали вести блог на таку тематику? Так. Тобто ви одразу зізналися людям, що ось у мене є така проблема, я хочу над нею працювати. Яка була реакція в людей? Ну, мабуть, 80-85% мене підтримали. Всі інші, звісно, писали негатив в особисті повідомлення, що там тобі не ганьба. Угу. А перед тим, як таку ідею втілити в життя, чи ви з кимось радилися? Ні. Абсолютно сама. І яка була реакція ваших друзів, батьків, родичів, я не знаю? Вони мене підтримали, але сказали, що назад шляху немає. Ну, в принципі, це я вже сама розуміла підсвідомо, так? Але, Коли ви вирішили трошечки скинути вагу, так, то які були ваші перші дії? Тобто не в плані блогу, а в плані особистому. Це були тренування, харчування? Це було в першу чергу харчування, тому що тренування я ніяк взагалі не робила, так як це шкодить суглобам. При такій весі ще плюс давати тренування – це взагалі не варіант. Я собі просто розписала меню на кожен день. Це 5-разове меню, яке складається за 1000 кілокалорій, сніданок, перекус, обід, перекус і вечеря, і в один і той же час я їла. Ну і плюс воду пила. Ну, наприклад, на даний час я вже важу 83 кілограми, і цю вагу важу на 30, і так получаю добову норму води, скільки потрібно пити її. На даний час виходить 2,5 літри. В день? Ого. Да. Ну, а звідки ці знання ви берете? Чи ви консультувалися з якимись фахівцями, чи особисто так, як на якихось, можливо, курсах, можливо, ось на таких марафонах? Ну, звісно, марафони я переглядаю, тобто своїх, якби, колег. Я переглядаю сторінки, звісно, цікавлюся, як вони проводять, що вони роблять. А взагалі в мене сестра-медик, і вона мені допомагає в цьому на даний час поки що, так як я сама займаюся. Коли ви вирішили худнути, від чого було найважче відмовитися? Або що було найважче взагалі? Привчити себе, можливо, до режиму, я не знаю. Ввечері. Ввечері я дуже хотіла їсти. І просто плюс в мене є в тому, що я якби живу сама,
І я готувала те, що я з'їм на протязі дня. Тобто в мене не було нічого приготовленого на вечір, в мене в холодильнику нічого стояло такого, що можна закинути, там поїсти і так далі. Нічого такого взагалі не було. Звісно, дуже було важко перші 3 тижні. І взагалі протриматися людині, яка хоче худнути, треба 3 тижні, щоб вона побачила свої перші результати і сам організм до цього звик. Я не знаю, у вас така сила волі, ви кажете, що ввечері хочеться з'їсти, і ви не з'їсте. Я, якщо хочу з'їсти ввечері, я можу в магазин і в 12 ночі піти, щоб щось собі купити і тому подібне. А мені цікаво, ось є ж, напевно, такий момент, коли вага стає. Просто вона, так, як ось цей момент подолати, як зрозуміти, що далі все буде добре? Це є, до речі, дуже нормально, тому що коли вага стає, організм звикає, і вже повернутися в попередню вагу організму самому буде важче. Якщо ви правильно харчуєтеся, правильно підбираєте раціон, ну, звісно, даєте організму всі там білки, жири, вуглеводи, все-все, то організм тоді звикає. Тобто він, ну, вага стала, і так вага вже потім не повертається назад. Угу. Ось ви схудли вже на більш ніж 20 кілограмів, так? Ні, на даний час на 17 кілограмів. Ага, на 17 кілограмів. У мене мета схуднути до 60 кілограмів. Ого. І ще ж залишилося 23 кілограми. Угу. А як ви задоволені темпами того, як вдається дійти до мети? Я ними задоволена. Звісно, вони йдуть дуже повільно, але я знаю у майбутньому, що та вага до мене не повернеться. Тобто я вже підсвідомо розумію, що це мій буде образ життя на майбутнє. Коли люди чують про правильне харчування, то, ну, така думка, напевно, що там не дуже великий асортимент страв, які можна з'їсти, і це не дуже смачно. Як ви до цього звикали? Можливо, є якісь специфічні рецепти, якими ви поділитеся? Скажу навіть навпаки. Готувати і їсти можна дуже багато чого, але треба знати, в яких пропорціях і як готувати. Тобто на даний час я смаженого взагалі нічого не їм. Я можу з'їсти курятину, м'ясо, все, але воно приготовлено на пару або в духовій печі. Угу. Солодке так. Взагалі, напевно, не можна? Можна, але в міру. Угу. Ось як тоді, скільки раз на день їсте ви і що зазвичай у вашому раціоні? Я їм 5 разів на день. Снідаю я о 7 годині ранку. Зазвичай сніданок ми складається або 2 варені яйця із творогом обезжиреним, або будь-яка каша приготовлена на воді із фруктами. Перекус беру будь-який фрукт, то може бути, ну, півбанана, яблуко, груша, авокадо, будь-який фрукт, або овоч, можна навіть салат зробити. На обід стараюся їсти супи. Після обіду знов-таки йде другий перекус, це знов-таки фрукт або салат, щось таке легеньке. І увечері вже стараюся яку-небудь там кашку з'їсти, або, ну, також м'ясо приготовлене на пару, або духові печі з салатом. І все це ви транслюєте у своєму блозі, так? Так. А чи просять користувачі поділитися рецептом або щось таке? Просять, і я навіть придумала зараз так, що я взяла собі 4 людини на безкоштовний марафон, просто спробувати себе самі в цій сфері. Так, як я планую у жовтні вже запускати свої власні марафони, ну, там будуть вже, звісно, підключені дієтологи. Це не буду просто вести я сама, тому що потрібно провірити людину, її здоров'я, що їй підходить їсти, які раціони і так далі. Угу. Ось ви вже взяли цих 4 людей. Так. До жовтня ви хочете спробувати, так? Так. Яка мета в цих людей? Скільки скинути, можливо? Ну, звісно, схуднути. З цих 4 людей є одна жінка, ну, їй потрібно схуднути на 30 кілограмів. Фактично. Ого. Так само, як і мені. Вона сам, ну, з Житомирщини, вона, в принципі, ми так тільки по вайберу бачимось, телефоную їй, вона мені, ну, я їй практично кожен день я їй дзвоню, я її підтримую морально, тому що я розумію, як це важко. І, ну, можливо, хтось з боку це не зрозуміє, особливо та людина, яка не була на правильному харчуванні і яка це навіть не пробувала. Угу. Тому потрібно, перш за все, морально підтримувати людину, щоб вона не зірвалася, щоб вона не здалася, і найголовніше, вона повірила саму в себе. Ось ви сказали у розмові, що вам пощастило, ви живете сама, і тому ніхто не впливає ось на такий ваш режим. А так. Як ви будете радити впоратися тим, у кого, наприклад, ось ця жінка, напевно, в неї є там чоловік, діти, а їй вже треба харчуватися трошки по-інакшому. Як їм свою силу волі випробувати? Ну, це нічого страшного немає, головне, щоб була підтримка з боку. Якщо є підтримка, якщо є мета, то
Людина може досягти дуже багатого в житті. Головне – віра в себе. Угу. Повернемося до теми марафону, який стартує вже в жовтні. Ви сказали, що ви хочете залучити туди і фахівців. Яких так. саме? У першу чергу це буде лікар-дієтолог, який буде з кожною людиною, буде з кожною людиною консультуватись угу. і проговорювати все. І угу. далі вже фактично я навіть готова до того, що буде розписувати меню індивідуально для кожної людини. Ну, і там ще є декілька нюансів, які я сама, скажімо так, придумала, вже буде від мене. Такого угу. немає в інших блогерів, в інших марафонах. Ну, це поки що я залишаю секретом, звісно, так, щоб не взяли угу. інші. А чи не хочете до свого марафону долучити і якихось тренерів? Все ж таки, щоб і фізичні навантаження були? Можливо. Можливо, це не є виключенням, але про це я ще, скажімо так, не думала сильно, тому що на даний час із силових нагрузок я даю для себе лише біг зранку, угу. і я дуже багато ходжу. Тобто, я нічого не маю проти там фітнес-залів угу. і так далі. Це, звісно, класно, круто. Але якщо навіть ви будете ходити займатися, а прийдете додому і з'їсте там багато олів'є, багато там інших страв, які не можна, то повірте, фітнес вам цьому не допоможе. Просто з власного досвіду скажу, у мене теж був такий період, коли я виглядала не так, як мені хотілося. Здавалося, 10 кілограмів різниці, але візуально це був дуже величезний ефект, і я цього не помічала, так? І також я здебільшого лише за рахунок харчування мені вдалося врегулювати цю ситуацію. Але потім я зрозуміла, що фізичні навантаження все ж таки мають допомогти втримати цей результат. Чи ви зараз ось плануєте також зайнятися фізичними навантаженнями? Звісно, планую, але ще хочу схуднути хоча б на 5-7 кілограм. Я не хочу нашкодити своїм суглобам. Угу. В першу чергу для мене це здоров'я. Угу. Сам спорт, він допомагає втримати тіло, скажімо так, в тонусі. Так. Чи є у вас якісь, можливо, фотографії, якими ви надихаєтеся? Я є. Знаю, часто дівчата, коли худнуть, вони ставлять собі на холодильник, так, знаєте, фотографію, ось так я маю виглядати. У мене навіть була знайома, яка на холодильнику собі писала «Не їсти, бо будеш така» і свою стару фотографію, а хочеш бути така і гарну вже таку в хорошій фізичній формі. На холодильник я нічого не чіпляю. В принципі, у мене відклалося вже в пам'яті, в голові, яка я була, як я це пережила. І, скажімо так, навіть банальний шопінг, він постійно закінчувався у мене сльозами, істерика. Ага. Тому що ті речі, які я хочу купити, просто немає розміру і так далі. Ну, це така один відсоток з того, що я переживала. Ага. Ну, і плюс комплекс постійний, що я не така. Я відчувала, що... Тіло не таке, яке я хочу мати. А якщо не секрет, скільки вам років? 29. 29 років. Чи не відчували ви якоїсь насмішки з боку інших? Тому що, напевно, в моральному плані дуже важко. Знаючи наше суспільство, люди можуть бути інколи дуже жорстокими. Я не знаю, можливо, за плечима і говорили, але мені в очі цього ніхто ніколи не казав, крім моїх рідних. І, мабуть, одним із поштовхом ще стало те, що одна близька людина мені сказала дуже неприємні слова угу. щодо моєї зовнішності. І це, мабуть, стало і ви вирішили тим кардинальним так, рішенням, що так, не як буде, це може так. бути. Дійсно, це дуже круто, що ви наважилися на такий крок і що ви у блозі про це розповідаєте. Чи всі ваші підписники, ваші знайомі, чи з кимось довелося познайомитися завдяки блогу? Ось, тому що зараз, поза кадром, я розповідала, день блогерства, день блогера. І мені цікаво, що для вас значить цей блог? Звісно, є нові знайомі, з'явилися вони, які мені пишуть, питають, навіть рекомендації, що, як їсти. Хтось, в принципі, вже навіть там дотримується правильного харчування, але були навіть люди такі, що вони їли там БАДи, ці таблетки угу. для схуднення, інтервальне голодування. Я це ніколи не приймала. Але був один нюанс в моєму житті. Близько 3 роки тому я купила, була БАДи, одні таблетки. Угу. І я за них... Заплатила, була 800 гривень, пам'ятаю, ого. Це дуже добре. Вони такі шипучі були, я їх взяла, і я зрозуміла, це не моє, я просто викинула. І краще бути в такому тілі, як ти є, ніж просто поламати своє здоров'я, свій організм. Угу. Так, це далеко-далеко не варіант. Тому що диво пігулок взагалі немає, і якби вони були, то
Не було все так просто, так, як воно є. То все ж таки, ваш блог – це більше робота чи життя? Це на даний час є життя, але в майбутньому це буде і робота. На даний час я веду, я показую людям, що не потрібно соромитися себе. По-перше, потрібно себе любити, потрібно себе цінити. І якщо ти чогось хочеш досягти, то не потрібно дивитися на інших людей, тому що суспільство яке? Воно завжди говорило, говорить і буде говорити. А життя одне, воно коротке, і потрібно його прожити так, як хочеш ти. Дякую вам дуже гарно за такі слова і за те, що ви завітали до нашої студії. Наостанок, можливо, хочете сказати щось нашим глядачам ще? Хочу вам сказати, побажати вам всім здоров'я, сили, натхнення, віри в себе. І повірте, якщо ви будете вірити в себе, якщо біля вас будуть люди, які вас надихають, які вас підтримують, то у вас обов'язково все вийде. Дякую вам дуже гарно. Ми бажаємо вам досягти вашої мети. По розмові з вами, зрозуміло, ви дуже цілеспрямовані і вам це вдасться. Ми будемо за цим обов'язково спостерігати. Удачі вам у вашому марафоні. Можливо, хтось із наших глядачів надихнеться і долучиться до нього. Я ж у свою чергу буду прощатися з нашими глядачами. Бажаю вам хорошого дня, хорошого настрою. Бережіть себе та своїх близьких. Це була програма «Діалоги». Бувайте!